Ми запропонували пересічним людям завершити фрази українських пісень, фольклору, літератури або з висловів відомих українців. Баба з возу. Коням легше. Коням легше. Коням легше. Коням легше. Коням легше. Серйозно. Приказка. Ні, не пам'ятаю. Коню легше. Коням легше. Діду легше. Коням легше. Хей, хай, хвилю. Тримай. Май. Це знаю. Пісня. Пине. Підіймай. Не знаю. Зустрічай. Це пісня українська. Не знаю. Це я не знаю. Це пісня. Ні, не знаю. Карпати знову. Не знаю. Гурт «Брати Гадюкіни». Не знаєте такий гурт? Mm-mm. «Брати Гадюкіни». Є такий гурт? Mm-hmm. Пісня. А знаєте гурт «Брати Гадюкіни» взагалі? Ні. Таке не чула. Гурт «Брати Гадюкіни». Ні, ми не знаєте такий ні. Гурт? Карпати знову? Не пам'ятаю. Гурт «Брати Гадюкіни». Не знаю я таке, серйозно. Такий не знаю. Ні, я такого не слушав. Ну. Цвітуть Карпати. Пісня «Брати Гадюкіни». Не знаю. Гурт такий знаєте? Гурт знаю, але пісні їхні не слухаю. Це «Брати Гадюкіни». Знаєте такі гурти? Ні. Ніколи не чули? Ні. А які ви знаєте українські гурти? Харткіс. І все? Хто там ще є? Це так, хороша пісня. Карпати знову. Співає «Брати Гадюкіни». Знаєте такий гурт? Ну, приблизно знаю, да, знаю трішки. А які їхні пісні знаєте? Я прям пісні не знаю, мене просто я знаю, що такі гурт є. А які українські гурти знаєте? Окан Ельзе. Окан Ельзе, Казка, Оторвальд, Харткіс. Сенше, подожди, є. Скрябін. Тіні забутих предків. Предків. Тіні забутих предків. Написав, Боже, зараз скажу. В школі проходили. Михайло? Це ще Михайло Коцюбинський, він ще написав інтермеце. І «Тіні забутих предків» називають українськими «Ромео і Джульєта». Предків. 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 А знаєте, що це? Да, це... Ну, це написаний... Це такий твір є, не повністю зробити роман. Тільки я не пам'ятаю, хто його написав. Я теж не пам'ятаю. Ми вчилися недавно, в квітні чи коли його. Михайло. Коцюбинський? Коцюбинський, так. Місяць по небу. Ходить. Ходить. Місяць по небу ходить, зорі на нім збирають. Зіріньки сяють. Ходить. Наталя Могилецька. Пісня. Літач чи що є? Човен пливе. Місяць по небу, зіроньки сяють. Видно, човен пливе. Ходить. Пливе. Лини. Ходить. Пісня відома, що я знаю. Ходить. Євро ти співала Тіна Кароль, така ж з неї неподобна її.